Hola chicos, hoy hablamos del verbo ser і професіонес. Сьогодні ми говоримо про дієслово ser і професії. Тобто з дієсловом ser ми також говоримо про те, ким ми працюємо. Три варіанти, як ми можемо запитати, чим ти займаєшся, яка твоя робота. Перший. ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? Yo soy profesora. ¿Y tú? ¿A qué te dedicas? ¿Eres estudiante? ¿En qué trabajas? Другий варіант запитання. ¿En qué trabajas? ¿A qué te dedicas? ¿En qué trabajas? І третій варіант запитання. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Yo soy profesora. ¿Y tú? ¿Qué haces? ¿Eres estudiante? Ми з вами можемо розібрати на сьогоднішній момент тільки дієслово «dedicarse», щоб зрозуміти, як відмінювати його до чим вони займаються, чим ви займаєтеся. Тому що наразі ці питання всі написані у вас у формі на «ти». Так? В якій сфері ти працюєш, чим ти займаєшся. Отож, «a qué te dedicas» – це насправді дієслово «dedicarse», яке повністю схоже на дієслово «llamarse» з граматичної точки зору. Згадуємо, як ми відміняємо дієслово «llamarse». «Мене звати» – ми казали «me llamo», «dedicarse» – «me dedico». «Te llamas» – «te dedicas», «se llama», «se dedica», «nos llamamos», «nos dedicamos», «os llamáis», «os dedicáis», «se llaman», «se dedican». Отож, якщо ми запитуємо одну людину до свого товариша або людини нашого віку чи плюс-мінус соціального статусу, ми запитуємо «A qué te dedicas?» дослівно, чому ти себе присвячуєш? Це якщо перекладати дослівно. Якщо до друзів та, або декілька людей вашого віку, ми кажемо «A qué os dedicáis?» Чим ви займаєтесь? «A qué os dedicáis?» Якщо ми говоримо вічливо з людиною за нас, суттєво старшою, ми скажемо «a qué se dedica», тому що маємо на увазі «usted», «ви». І якщо перед нами дві і більше людей, до кого ми хочемо говорити на «ви», вічливо, ми скажемо «a qué se dedican», тому що «ustedes». До друга. «A qué te dedicas?» Друзів. «A qué os dedicáis?» Одної людини вічливо. «A qué se dedica?» Два і більше людей вічливо. ¿A qué se dedican? Окей. ¿En qué trabajas? ¿Qué haces? Ці дієслова будемо бачити з вами пізніше. Поки що ми їх знаємо тільки в формі на «ти». Чим ти займаєшся? Дослівно «En qué trabajas» означає «в чому працюєш», тобто в якій сфері працюєш. І «¿Qué haces» дослівно означає «що робиш». Тому, як бачимо, три рази зустріло слово «que». «Que» означає «що», як в англійській «what». Декілька варіантів професій. Актор, актріс. Актор, актріс. Професор, професора. Естудіанте, естудіанте. Кантанте, кантанте. Косінеро, косінера. Депортіста, депортіста. Актор – акторка, викладач, студент, співак, кухар і спортсмен. Депорте означає спорт, тому депортіста – спортсмен. Тепер, пам'ятаємо з попереднього уроку, там, де в нас були національності, слова, які закінчуються на «о», щоб зробити жіночий рід, ми міняємо на «а». Тому кухар – косінеро, кухарка, косінера. Далі, якщо слово закінчується на приголосну, в нас було «еспаньоль», та, «іспанець» і «іспанка» – «еспаньола». Відповідно, тут «професор» – викладач, «професора» – викладачка. Пам'ятаємо, слова, які закінчуються на «е», не міняються в своєму роді. «Estadounidense»,
Estadounidense – американець, і вона американка – estadounidense. Тому так само студент і студентка – estudiante. Співак і співачка – cantante. І зверніть увагу, депортіста – слово, яке закінчується на «іста». Всі слова, які закінчуються на «іста» і жіночого і чоловічого роду, не міняється закінчення. «El es deportista», «ella es deportista». «Ella es turista», «él es turista». «Ella es taxista», «él es taxista». Ну і щоб зробити множину, правила в нас – так само ми їх знаємо. Ми просто додаємо букву «с», якщо вже в нас є голосна. Тому «професора» в нас буде «професорас», «викладачки», та «студенти» – «estudiantes», «cantantes», «cocineros», «cocineras» і «deportistas». Якщо слово закінчується на приголосну, додаємо дві букви – «е», «с», «actores» і «actrices». Ой-ой-ой. Да, і тут у нас сета зміниться на се, це таке маленьке правило. В іспанській мові таке завжди відбувається. Сета і се, пам'ятаєте, мають той самий звук. Так? Тому, ну, просто є таке правило написання слів. Коли слово в нас буде закінчуватися на се, ту, наприклад, без, множина безес, пас, пасес, звук лишається той самий, просто замінюється буква. Сета тепер не пишеться, а пишеться буква се. Окей, vamos a practicar, попрактикуємо. Empezamos con esta persona. ¿Cómo se llama? Se llama Scarlett Johansson. ¿Y a qué se dedica? Ella es actriz. ¿Cómo se llama? Se llama Madonna. ¿A qué se dedica? ¿A qué se dedica? Там не шепиться, sorry. Ella es cantante. ¿Cómo se llama? Se llama Tom Cruise. ¿A qué se dedica? Es actor. ¿Cómo se llama? Se llama Dmytro Monatik. ¿A qué se dedica? Es cantante. Y теперь добавляємо національності. ¿De dónde es Dmytro? Él es ucraniano. Él es de Ucrania. ¿Cómo se llama? Se llama Adriano Celentano. ¿A qué se dedica? Es cantante y actor. ¿De dónde es? Es italiano. ¿Cómo se llama? Se llama Vasil Virastyuk. ¿A qué se dedica? Es deportista. ¿De dónde es? Es ucraniano. Es de Ucrania. Dos personas. Тому на вони. ¿Cómo se llaman? Se llaman Володимир та Віталій Кличко. ¿A qué se dedican? Son, тому що вони, deportistas. De donde son? Son ucranianos. Ну і uno de ellos es alcalde. Alcalde-mer. Якщо ми кажемо... Окей, далі ми вивчимо артиклі, це буде пізніше. Сидімось. До речі, під час того, коли ми кажемо професію, зверніть увагу, в нас немає артиклів. Хоча ми далі з вами їх вивчимо, в інших ситуаціях артиклі будуть використовуватись. Але коли ви кажете свою професію, це не так, як в англійській мові. Ви не кажете «I am a teacher», та в нас немає артикля «soy profesora». Окей. «Como se llama?» «Se llama Cristina Stewart?» «De donde es?» «Es estadounidense?»
es de los Estados Unidos? ¿Y a qué se dedica? Es actriz. ¿Cómo se llama? Se llama Ronaldo. Se llama Cristiano Ronaldo. ¿De dónde es? No es español, es portugués. Viene hispanic, viene portugalic. ¿Y a qué se dedica? Es deportista. Es futbolista. Muy bien. Ok. Більше професій ви можете побачити під відео. Є посилання, де вас буде зручно списком йти, ну, велика кількість професій, які я даю. І давайте ще раз закріпимо з вами дієслово «dedicarse». Так? Тобто, якщо ми запитуємо до однієї людини, до друга, ми питаємо «a qué te dedicas?». Але у відповіді ми його не використовуємо. Ми не будемо казати «я присвячую себе викладач». Немає логіки. Ви просто скажете «я є викладач». Так? Тому ми використовуємо дієслово «ser». «Yo soy profesor» o «yo soy profesora». До друзів. «A qué os dedicáis?». І в множині, наприклад, відповідь «мої студенти». «Somos estudiantes». Вічливо до одної людини. «A qué se dedica?». Відповідь «я співак». «Soy cantante». Вічливо до двох-трьох людей, до множини. «A qué se dedican?». І відповідь «ми спортсмени». «Somos deportistas».